Вітання всім глядачам нашого телеканалу. 16 вересня на календарі. До вашої уваги інформаційний випуск за день сьогоднішній. В студії працює Яна Шершун. Нині про таке. Відзначили нагороди для відважних. День рятувальника – акція для дітей. День міста – Тячеву 690 років. Пейзажі Закарпаття – блакитна лагуна. Колегія суддів Львівського апеляційного суду, розглянувши апеляційні скарги прокурора та захисту, 12 вересня скасувала вирок колишньому голові Перечинської РДА Віктору Олафєру, якого раніше було визнано винним у вчиненні смертельної аварії та засуджено до 7 років позбавлення волі. Наразі мають призначити новий судовий розгляд у суді першої інстанції. Також, згідно з ухвалою колегії суддів, Олафєр залишатиметься під вартою до вирішення судом першої інстанції питання щодо запобіжного заходу, але не більше, ніж 60 діб. Нагадаємо, минулого року Віктор Олафєр у нетверезому стані збив насмерть двох жінок. Одна загинула у реанімації того ж дня, а невдовзі померла і друга. І щодо стану дітей, які 13 вересня потрапили до обласної дитячої лікарні з ознаками отруєння невідомою речовиною. Загалом до медичного закладу поступило 10 учнів із Мукачівської загальноосвітньої школи номер 10. Як повідомив головний лікар ОДЛ Роман Шніцер, всі діти вже виписані додому в задовільному стані. В інфекційному відділенні залишився тільки один хлопчик, у якого раніше були ознаки важкого отруєння. Завдяки проведеним дезінтоксикаційним заходам стан дитини нормалізував. І за прогнозами медиків, він теж у найближчий час покине медзаклад. Про це йдеться на офіційній сторінці у Фейсбуці Закарпатського обласного центру здоров'я. Впродовж доби 15 вересня проросійські бойовики обстрілювали українські позиції 16 разів. І з початком нової доби ворог продовжив обстріли. Є поранений український військовий. Бойовики гатили із забороненої мінськими домовленостями зброї. Про це повідомляють у штабі операції об'єднаних сил. Нагадаємо, від 21 липня на Донбасі розпочалось безстрокове хлібне перемир'я. Однак проросійські бойовики порушують його кожного дня. Частота обстрілів значно зросла останнім часом. Через підступність ворога Україна продовжує зазнавати втрат. Справжніх чоловіків, якими пишається Україна, які захищають волю і незалежність нашої держави і кожного громадянина, цими днями відзначили в Тячеві. Більше про захід у сюжеті Ірини Марків. У рамках святкування Дня міста у Тячеві привітали військовослужбовців, які гідно та сумлінно виконали свій конституційний обов'язок та не зрадили присягу українському народові, учасників бойових дій в зоні АТО. Як символ нашої людської поваги до вас, не як хочете, як не як влада, а як людської поваги до вас, невеличкі подарунки від нас і від Василя Васильовича теж. Традиційно подякував бійцям за мужність, вірність та відвагу і народний депутат України Василь Петьовка. Зокрема, від його імені учасники АТО були нагороджені відзнаками та цінними подарунками. Не дивлячись на ті, можливо, проблеми, які були в сім'ї, в родині, ви пішли захищати країну. І за це вам ще раз велика вдяка. Слова гордості за свого сина Золтана, учасника АТО, висловила його мати і помолилася за здоров'я усіх синів України. Він пішов дійсно за покликом серця. Я рада, що маю такого сина, я ним горжусь. Слава Україні, слава героям. Щодо самих бійців, то на питання, чому поїхали захищати Україну, не можуть однозначно відповісти. Але пан Василь, військовослужбовець, впевнений, захищати Україну – це обов'язок кожного свідомого громадянина. Я не чекав повістки, я абсолютно за покликом серця вирішив, що я маю прийняти участь у цій війні. Чому я пішов? Ну, це було важко. Важко було жінці сказати, чому я йду. Важко було пояснити на роботі, чому я йду. Не дивлячись на реалії війни та усі життєві труднощі, воєнні не втратили любов до життя. Вони бажають усім щастя, злагоди і миру. Хотів би побажати в цей день, щоб був мир, щоб країна наконець-то відбулася, не дивлячись на те, що Москва хоче свої імперські амбіції перетворити в життя, але наш народ знає, чого хоче і до чого добивається.
У пункті пропуску Дякове прикордонники Мукачівського загону спільно з фіскалами виявили у вантажному автомобілі, який прямував з України до Румунії, з вантажем плит ДВП приховані тютюнові вироби. Вантажівкою марки «Рено» керував 47-річний громадянин України. Під час поглибленого огляду кабіни транспортного засобу оглядова група виявила та вилучила 560 пачок цигарок. Тютюнові вироби, а також тягач вилучено. На Закарпатті затримано інспектора податкової при отриманні 700 євро хабара. Як попередньо встановлено, старший державний ревізор інспектор управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби в Закарпатській області вимагав та отримав хабар від громадянина Румунії за його реєстрацію як фізичну особу підприємця та виготовлення іноземцю ідентифікаційного коду. Затримали його безпосередньо при отриманні хабара. Попередня правова кваліфікація за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України «Вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою». У 2019 році в останній планують бюджет на один рік. Про це сказав прем'єр Олексій Гончарука, повідомив урядовий портал. 15 вересня Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект про державний бюджет України на 2020 рік, побудований на макропрогнозі з валютним курсом 28 гривень 20 копійок за долар. Доходи бюджету передбачені в розмірі 1 079 мільярдів 500 мільйонів гривень, а видатки 1 17 мільярдів гривень. У жовтні макропрогнози оновлять, і тоді уряд запропонує парламенту доопрацьований проект бюджету. Варто додати, що прем'єр-міністр заявив, що надалі державний бюджет треба планувати з урахуванням прогнозу розвитку економіки на хоча б 3 роки. Мінімальна заробітна плата, яку заклали у бюджет на 2020 рік, збільшується на 550 гривень. На 1 січня 2020 року вона становитиме 4723 гривні. Це відповідає показникам зростання. В уряді вважають, що збільшення цієї цифри не відповідало б росту продуктивності, наголосила міністерка фінансів України Оксана Маркарова. За словами пані Маркарової, головне завдання уряду – це економічне зростання, в тому числі через зростання економічної ефективності. А загалом це досить суттєве зростання мінімальної заробітної плати, додала пані міністр. Бюджети Ужгорода, Мукачева та Хуста зазнають істотних втрат, якщо Верховна Рада скасує пайову участь забудовників у розвитку інфраструктури громад. Це передбачається прийнятим у першому читанні проектом Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо стимулювання інвестиційної діяльності в Україні. За результатами 2018 року обсяг пайових внесків до місцевих бюджетів Закарпатської області становив 16 мільйонів 900 тисяч гривень. Такий від надходжень отримали 84 місцеві бюджети області. Проти скасування парламентом норм пайової участі органів місцевого самоврядування вже виступила Асоціація міст України. Як наголосив голова АМУ Віталій Кличко, скасування пайової участі розбалансує місцеві бюджети, заблокує завершення розпочатих проєктів і не дозволить почати нові, адже видатки з бюджетів розвитку – це капітальні видатки на будівництво, ремонт та реконструкцію дитячих садків, шкіл, лікарень, об'єктів водопостачання, водовідведення, дорожнього господарства, комунального транспорту та інші соціально важливі проєкти. Замість того, щоб виносити сміття в річку чи палити в дворі, можна здавати відходи у пункти прийому і отримувати за це гроші. В Рахівському районі, де наразі критична ситуація з сортуванням та вивезенням сміття, щоб зменшити засмічення місцевості, в селищі Ясіня відкрили пункт прийому вторсировини. Зокрема, там приймають макулатуру, пластик, скло та метал. Окрім того, там можна здати батарейки та акумулятори. На офіційному сайті Закарпатського центру з гідрометеорології оприлюднили попередження про пожежну небезпеку. В період з 17 до 19 вересня 2019 року на більшій частині території Закарпатської області зберігатиметься надзвичайна. 5 клас та місцями висока, 4 клас – пожежна небезпека. Рятувальники нагадують, що під час пожежонебезпечного періоду заборонено заїжджати до лісу на автомобілях та полювати із використанням вогнепальної зброї. Так само не слід залишати скляні пляшки, розбите скло та консервні бляшанки в місцях відпочинку, адже окрім засмічень природи, вони можуть стати джерелом пожежі, фокусуючи сонячні промені.
Акцію для дітей з нагоди Дня рятувальника влаштували в Ужгороді. На площі театральній школярам початкової ланки працівники ДСНС влаштували свято з конкурсами, демонстрацією пожежних машин та, звісно, кульками та солодощами. Аби привернути увагу громадськості до професії рятувальників, такі заходи традиційно організовують щороку в усіх регіонах країни. Але такого масштабу в обласному центрі вперше. Більше про події у сюжеті далі. Готові гратися, діти? Да! Дозволили посидіти у пожежній машині, посигналити, розказали і показали, як працює техніка рятувальників, провели конкурси, естафети. Справжнє свято влаштували рятувальники для ужгородських школярів на площі театральній. Гарний настрій та позитивні емоції у дітлахів на максимумі. То у нас пила для якихось дерев'яних конструкцій, дерева, коли впали, відрізаємо. То у нас пожежна колонка, де яку ми під'єднуємо до гідранта. Класно. Я увидів бензопілу, яка реже все на мірі. Крани і ще коли ми заліземо на цю машину. Що тут будуть видавати безплатне морозиве? Ти скоро, пожарна, поліція, я ще навіть не знаю, яким я буду. Це добре діло. І завжди рятує тисячу життів. Вперше на Закарпатті влаштували таку масштабну дитячу акцію із залученням техніки та фахівців. В ігровій формі дітям розказали про труднощі професії рятувальника. Найскладніше – це йти і рятувати, тому що ми повинні розуміти, що рятувальник, він відповідає, не лише йде так, за кого рятує, а це, в першу чергу, власна безпека. Це безпека з тим, з ким вони працюють. Тому що підрозділ – це має бути злагоджений організм і справді ризикувати життям заради людини, якої не знаєш. Завжди буде щось горіти, завжди люди будуть потребувати допомоги. Надзвичайні ситуації природно-техногенного характеру, вони завжди будуть. Ми від цього ніяк не уйдемо. Як би ми не займалися профілактичною роботою, як би ми людей до чогось не схиляли, до якоїсь там правильної поведінки з вогнем, там всім, але це завжди будуть. Тому моя професія, вона буде жити завжди і буде людство потребувати від нас допомоги, буде потребувати нас. Акцію влаштували напередодні Дня рятівника, аби привернути увагу до складної, небезпечної, проте вкрай важливої професії та популяризувати її серед підростаючого покоління. Мета заходу у нас іде спрямування на те, щоб виховати маленьких наших свідомих громадян, щоб дітки розуміли, як потрібно поводитись під час надзвичайних ситуацій, під час пожежі, тому що рятувальник – це не тільки пожежа, це дуже широкий спектр дій. У нас дуже багато підрозділів працюють завдяки тому, щоб зберегти життя і здоров'я наших громадян. Ну і яке ж дитяче свято без солодощів? Усім учасникам акції дісталася порція морозива та повітряна кулька на згадку від рятувальників. Кращих спортсменів краю відзначили в атріумі Закарпатської ОДА. Нагородили усіх, хто причетний до спортивних досягнень Закарпаття на європейському та світовому рівнях. Урочистості влаштували з нагоди Дня фізичної культури і спорту, який святкують в Україні 2 суботи вересня щороку. Тему продовжить Ірина Ковальчук. Закарпаття – багате видатними та талановитими спортсменами, які достойно представляють край на змаганнях всеукраїнського, європейського та світового рівнів. З нагоди Дня фізичної культури і спорту усіх причетних до спортивних досягнень закарпатців урочисто відзначили у атріумі Закарпатської ОДА. Бути спортивним – це модно, це в тренді. Я щиро дякую за те, що ви своїм прикладом надихаєте інших. Велика подяка за те, що своїми досягненнями ви робите Закарпаття відомим не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Обласна влада цінує ваші заслуги і намагається допомогти, причому не тільки добрими словами, а й конкретними справами. Наприклад, будівництвом нових спортивних майданчиків, інвентарем, обладнанням, платою за навчання, стипендіями. Ми намагаємося залучати серйозні кошти з інших джерел фінансування. Кращих спортсменів та тренерів у своєму виді спорту нагородили грамотами, вручили подяки, грошові винагороди, подарували комплекти спортивної форми та інвентар. І, звісно, оплески. На змаганнях в Канаді отримала 2 третіх місця. Чемпіонат світу. Лижний спорт, біатлон, бігові лижі, паралімпійська зборна України. По 2 тренування в день. Бувають у нас і половинка вихідного, буває цілий вихідний.
Загалом класно. Займаюся з дитинства єдиноборствами різними, пробувала. Зараз дуже мені подобається виступати, займатися ММА єдиноборствами. І так як мій батько тренер, то в мене є можливість рости, розвиватися в цьому спорті і хочу вийти на професійний рівень. Для мене цей спорт вже робота, як робота, це мій стиль життя. І я отримую від цієї роботи кайф. 233 призери України, Європи та світу. Закарпатські спортсмени, які поповнили склад національних збірних у різних видах спорту. В Закарпатській області культивується 96 видів спорту, із них 47 – це олімпійські види, які підтримуються обласною державною адміністрацією, обласною радою. Понад 200 спортсменів, які представляли наше Закарпаття, Україну на теренах різних спортивних площадок і арен цілої Європи, цілого світу. Порядка 20 учасників і призерів Європи і світу. Ми маємо по Закарпатській області 35 шкіл спортивних дитячо-юнацьких з різними розгалуженнями по Закарпатській області. Територіально ми проводимо селекцію і відповідно відбираємо до школи вищої спортивної майстерності і до центру олімпійської підготовки по повному забезпеченню виїзду спортсмена. Підтримка спортсменів зі сторони області здійснюється у рамках програми розвитку фізичної культури та спорту, яка включає фінансування змагань, стипендіальний фонд, плату за навчання, забезпечення інвентарем, а учасникам олімпіади – придбання житла. Наразі триває підготовка до Олімпійських ігор, де виступатимуть і закарпатські спортсмени. Цими вихідними Тячів відзначав свою 690-ту річницю від дня першої писемної згадки. З нагоди свята відзначили почесних громадян міста, маленькі закарпатки змагалися за звання міні-міста, юна міст Тячів. Для містян та гостей організували концерт за участі відомих виконавців. Більше про подію у наступному сюжеті. Тячеву 690 років. З нагоди такої визначної дати вже вкотре тут проходив ряд найрізноманітніших урочистих і розважальних заходів. Сьогодні моє рідне місто Тячів святкує 690 років. Це є прекрасне свято. Це історія нашої громади, яка переплітається у відносинах багатонаціональних жителів нашого міста, різних культур, різних віросповідин. Місто сьогодні розвивається у позитивному напрямку, бережучи традиції і історію минулого, будує своє нове життя. Святкова програма суботнього дня розпочалася на площі біля міської ради традиційним осіннім угорським національним святом збору врожаю сюретібалом. Далі всі бажаючі долучилися до святкової ходи – параду вишиванок. Опісля параду на центральній сцені виконали державний гімн. Гостей свята вітали міський голова Тячева Іван Ковач, голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс та представники районної влади. Сьогодні, в цей прекрасний осінній день, ми разом зібралися на цій площі, щоб відсвяткувати чергове, а сьогодні 690-те день народження нашого рідного міста. Міста історичного, в якому переплелись різні культури, різні віри, але збереглася та ідентичність, яка має право сьогодні сказати: я горжуся вами, моя дорога громада. Надзвичайно красива дата, надзвичайно красиве місто, надзвичайно красиві усміхнені люди, і погода сприяє для того, щоб ви сьогодні весело провели сьогодні цей день, знайшли нових друзів, познайомилися із ними і розпочали нову віху у розвитку Тячівщини. Чимало тячівців на святі отримали почесні грамоти та відзнаки за особисті досягнення та внесок у розвиток Тячівської ОТГ. До привітань долучився і народний депутат України Василь Петьовка. Зокрема, від його імені вітали найстаріших та наймолодших жителів Тячева, найстаріші подружні пари, наймолодшу родину та найменшого містянина. А до вітань приєднується помічник консультант народного депутата України Василя Петьовки Михайло Штепко. Опісля урочистостей слідувала концертна програма естрадних та народних колективів. Гості свята могли скуштувати смаколики місцевої кухні, купити автентичні сувеніри і просто культурно відпочити. Свій захват від заходу і любов до міста висловили тячівці. Ми дуже любимо місто Тячів. Кожного року ми приходимо на це святкувати. Я приходжу з внуком. Дуже вітаємо всіх тячівців із святом. Здоров'я, щастя. Вітаю всіх із Днем Тячева і бажаю всім
здоров'я. І на другий рік, щоб іще краще було все. У нас тут дуже гарно, дуже прекрасно. Тому що я тут родилася, тому що ми всі разом зібралися. І коли разом збираємося, це вже свято. Вона дуже гарна, і тут є така сценка. Це танцюють всі люди. Вітаю, тячів тебе, моє рідне місто, з днем міста. Бажаю всього найкращого, процвітання. І багато слів, але емоції і одне слово – я тебе люблю. Також на святкування міста прибули представники делегацій більше 10 міст-побратимів. До прикладу, з чеським містом Градець-Кралове Тячів веде співпрацю вже 3 роки. Перспективним планом заходів на наступний рік поділилися із нашими журналістами. В найближчій добі би мали привезти. Було підписано угоду про забезпечення шкіл 50 комп'ютерами, підписали договір з Тячівською лікарнею доставити 2 інкубатори для недоношених дітей та кілька ліжок для лікарень Тячева. Інкубатори про Тячівську лікарню. Свої таланти на святі могли продемонструвати і місцеві красуні. Вони змагалися за першість у конкурсі талантів та краси «Мінніміс» та «Юна міс Тячів». Я дуже рада, що я виграла в цьому конкурсі, хоча я не сподівалася, що я виграю. Дуже важко. Це тиждень залишився було до конкурсу. Ми дуже всі старалися, я за всіх рада. Ввечері гості і місцеві жителі вдосталь наслухали свідомих пісень українських виконавців. Проведення гала-концерту підтримав і народний депутат Василь Петьовка. Тячівська сцена приймала закарпатський гурт «Рокаш», переможця шоу «Х-фактор 5» Дмитра Бабака та легендарний гурт «Плач Єремії». До привітань тячівців долучилися і зіркові гості. Нам дуже приємно сьогодні тут бути, святкувати разом День Тячева. Ми останній раз тут приймали участь 7 років тому, тобто час вже пройшов. Хочу привітати всіх жителів Тячева з їхнім Днем міста. День міста – це найголовніше, тому що треба любити своє місто. Постійно, коли людина десь вибивається в інше місце проживання, має, вона повинна не забувати, звідки вона родом. Ну а український співак Дмитро Бабак ще й подарував нам частинку своєї пісні, кліп на яку, до слова, зніматимуть в Тячеві. Я коли тут був, до мене прийшли в голову такі рядки, що зараз в мене радощі дитячі, я приїхав в місто Тячів. Тобто тут дуже весело, сьогодні свято, і мені хочеться подарувати все найкраще, що в мене є. Забуде серце, навіки все забуде, забуде серце і знов любити буде, забуде серце, час його лікує, заплачеш ти, та серце не почує. Останні кілька років дедалі більшої популярності серед туристичних об'єктів нашого краю набуває так звана Блакитна лагуна на Великобрезнянщині. Неймовірна пейзажна локація приваблює туристів цілий рік. Осінь – не виняток. Більше про унікальну місцину – далі. Психологи кажуть, найкращі ліки від осінньої депресії – це подорожі. І не треба думати про дорогий закордон. Якщо ви живете на Закарпатті, можна поїхати у Великобрезнянський район. Блакитна лагуна – прекрасна і восени. Глибоку заплаву, утворену на річці Лютянка, відвідувачі свого часу назвали «блакитною лагуною». Очевидно, через колір води в сонячну погоду, коли на її поверхню потрапляють промені, вона і справді набуває бірюзового відтінку. Виникла блакитна лагуна, коли йде дуже швидка течія, коли паводки швидше, і вимиває, у камінню вимила яму. Знайти лагуну неважко. В самому кінці села Чорноголова є невеликий шлагбаум. Від нього ще можна трохи проїхати автомобілем, однак далі доведеться йти пішки. В одну сторону трохи більше 2,5 кілометрів. Після того, як кілька років тому про локацію стало відомо більшій кількості населення і лісівники зрозуміли, що до неї є інтерес, туди проклали туристичний маршрут. Як ми бачили, проходили, тут у нас, як народжі кажуть, беседки, дві штуки. Місця для вогнищ, далі мусорні ящики, все облагородили. Зробили стежку, облагородили, зробили, так як в народі кажуть, поручні. Не дивлячись на те, що лагуна знаходиться у віддаленому від найближчих населених пунктів місці, відвідувачів тут чимало, особливо на вихідні. В будні спокійніше, однак і можливостей насолодитися красою водойми більше. –
у нас у студентів екологів дуже багато практик навчальних. Ми об'їздили, напевно, все Закарпаття, тут ще не були. Останнім часом дуже багато інформації у соціальних мережах про Голубу лагуну, тому ми вирішили ще сюди приїхати. Дуже нам сподобалося, хоч трошки дорога важка. Ми сюди потрапили з моєю групою з практики. Ми навчаємося на екологічному факультеті, тому прийшли відвідати цю перлинку нашого Закарпаття. Нам дуже сподобалося. Ми, як завжди, на практиках кудись їздимо і вже не знали, куди їхати. Одна з одногрупниць запропонувала поїхати на Голубу лагуну. Ми загуглили і знайшли це місце, нам дуже сподобалося, тому ми вирішили сюди поїхати. Варто додати, що зацікавити на маршруті може не лише Блакитна лагуна. Зверніть увагу на казковий ліс, який її оточує, на флору та фауну, відомості про які можна знайти на інформаційних стендах. Або запитати від лісівників, вони про нього знають все. Володимир Ярош віддав лісництву трохи менше 50 років. Саме від нього ми дізналися, що частково маршрут до лагуни пролягає по дорозі колишньої вузькоколійки. За часів Австро-Угорщини нею переправляли деревину. Він же розповідає нам про особливості цього лісу. Наші аборигенні породи, які тут вирощуємо, це бук і ялиця. Наша лісниця є перехідним від букових до ялицевих лісів. Наші ліси багаті на фауну. Тут зустрічаються такі червонокнижні тварини, як рись, кіт лісовий, ведмідь. Також багато червонокнижних рослин, арніка гірська. Також у місцевій річці чимало форелі, яку добре видно у водоймі, однак рибалити тут заборонено. Територія охороняється, проте можна поплавати і відчути неповторну свіжість гірської течії. Такою була остання новина на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Професійне свято – День рятувальника. Служити батьківщині – набір до війська. Наразі це все. Більше новин шукайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook та на нашому офіційному сайті. Я ж з вами прощаюся. На все добре.